Шановні гості, якщо потрібні будуть пристрої для синхронного перекладу, їх можна взяти в кінці залу. Dear guests, if you need a device for interpretation, please take it in the end of the hall. Продовжуємо роботу в українському кризовому медіа-центрі. І зараз говоритимемо на тему «Держава і громадянське суспільство. Правила гри». Я зараз передаю слово модераторові нашої дискусії для представлення гостей. Доброго дня, шановні учасники нашого заходу. Мене звати Олександр Равчук, я буду сьогоднішнім модератором нашої дискусії. Приводом для цієї дискусії стали законопроекти, які були внесені президентом України щодо додаткового звітування громадських організацій. Ми зібрались тут, щоб запитати громадянське суспільство, що вони думають з приводу цих законопроектів, чи потрібна додаткова звітність, чи потрібна вона в такому форматі, якому прописана вона в законопроектах, чи потрібно обговорювати такі законопроекти з громадськістю, чи дійсно їх можна за цією ж практикою ухвалювати і розроблювати за закритими дверима. І перш ніж ми почнемо, у нас буде звернення від представництва Європейського Союзу в Україні. Пан Генрік Ларсен хотів би зачитати заяву Європейського Союзу щодо цього. Я запрошую пана Генрік Ларсен, please. Mr. Henrik Larsen. Перепрошую, колеги. Mr. Henrik Larsen, we are waiting for you. Thank you. Пане Генрік Ларсен, прошу. Перепрошуємо за технічну затримку. Поки пан Генрік готується. Знаєте, дуже хотів би подякувати організаторам, які підготували таку невеличку аналітику. Це звіти, які вже подають громадські організації. Зокрема, я тут нарахував 15 звітів, які щорічно подають громадські організації. Думаю, це непогане підґрунтя для обговорення того, чи потрібна нам додаткова звітність. Також інформую, що у вас в роздатці є аналітика Міжнародного центру некомерційного права стосовно цих законопроєктів, які були подані президентом. Нагадаю, це найбільший центр, який займається законодавством для громадських організацій в світі. Are you ready? Yeah. Okay. Отже, пан Генрік Ларсен, політичний відділ представництва Європейського Союзу в Україні. Вам слово. Доброго ранку всім. Дякую за можливість виступити перед вами. І вважається, що цей законопроєкт має прибрати систему альтернативного звітування. І я трошки розкажу вам про те, що нас турбує в цьому законопроєкті, і розкажу трошки про контекст. Давайте почнемо з контексту. Обов'язок антикорупційних НДО, так само, як і урядові організації, не мають звітувати так само, це практики, я думаю, що це європейської практики, я думаю, що це очевидно, і я думаю, що зараз сподіваюся на політичну волю виправити ситуацію в Україну, але, на жаль, Рада не вжила заходів минулого тижня, і з одного боку це дуже сумно, але з іншого боку час дозволяє і суспільству, і міжнародній спільноті попрацювати над цим документом. І є сподівання, що цей законопроєкт матиме кращу якість. І сподіваюся, що президент Порошенко буде згадувати. І що хочеться сказати, що з точки зору Євросоюзу, це громадянське суспільство
повинно мати можливість висловити свої перестороги і те, що хвилює їх. І ми зацікавлені в точці зору представників цього суспільства, чи можуть вони, необхідно, щоб їх голос був почутий, і сподіваємося, що це за літо ми зможемо зробити. Я б не хотів детально обговорювати цей пакет законопроєктів і негативний вплив, який вони матимуть на суспільство України, але я б хотів особливо зазначити щодо змісту, що може бути цікаво, що нас найбільше хвилює. Найбільше нас хвилює це приватні підприємці, додаткові зобов'язання для самозайнятих людей або приватних підприємств, які мають подавати звітність, фінансову звітність, додаткову фінансову звітність про гроші, які вони отримують від донорських міжнародних організацій. І ми бачимо тут певну нестиковку, тому що юридичні особи, такі як приватні компанії в Україні, отримують подібні кошти, і вони не зобов'язані подавати спеціальну звітність, чому приватні підприємці мають мати інакші правила, ніж юридичні особи компанії приватні, також не зрозуміли. І крім того, це матиме дуже поганий вплив на приватних підприємців. Міжнародна донорська спільнота має певні перестороги щодо цього, тому що вона надає свою допомогу дуже часто і приватним підприємцям, які через приватні підприємці це була б додаткова звітність, була проблема. І далі порогові значення щодо розміру неурядових організацій, що якщо певний розмір може не давати можливість розвитку маленьким НО. І крім того, що нас турбує, те, як поводяться з приватною інформацією, це може бути однією з проблем, і ми не бачимо, чому немає чому особливо є якісь положення, які регулюють НТО, чому це не робиться за допомогою загального законодавства, і це створює підґрунтя для зайвих інспекцій і перевірок. Я мав на увазі, що властиво це наші певні застереження, наш контекст і наша думка, і ми готові продовжити обговорення. Дуже дякую. Дякую пану Ларсену. Формат його виступу не передбачає відповідей на запитання, але в нас буде багато відповідей на запитання від спікерів наших двох панелей. Під час першої панелі ми зібрали представників громадянського суспільства для того, щоб вони дали конкретну оцінку саме законопроектам, які подаються, наскільки вони вплинуть чи не вплинуть на їхню діяльність і покращення цього світу і нашої країни. І в другій панелі ми запросили народних депутатів, представників донорського середовища, які підтримують Україну, для того, щоб обговорити, яка взагалом звітність потрібна для громадських організацій, чи достатньо вони просторі, чи відповідають вони міжнародним стандартам. І хотілося б так технічно наголосити, що прохання в нас відбувається синхронний переклад виступів спікерів, тому, будь ласка, всі спікери говоріть достатньо повільно для того, щоб наші перекладачі встигали перекладати. І я запрошую для виступів під час першої панелі наших спікерів пані Наталю Лігачову, пана Олександра Лємінова, пані Ольгу Айвазовську, пані Тамілу Ташеву, пані Марію Гур'єву та пані Олександру Дворецьку.
Я б хотів почати перший виступ від пані Наталії Лігачови. Це голова ГО «Детектор Медіа», шеф-редактор порталу «Детектор Медіа». Як людина, яка має найближчий контакт з журналістським середовищем, наскільки ви вбачаєте ризики чи не ризики цих законопроєктів? Прошу. Добрий день. Я думаю, что, в принципе, есть уже согласие у всех общественных организаций, большинства, во всяком случае, что данные законопроекты, с одной стороны, хорошо, что якобы они должны быть внесены вместо тех, которые были внесены против для декларирования только организаций, которые занимаются антикоррупционной деятельностью. С другой стороны, мы видим, что данные законопроекты привносят еще больше проблем в деятельность практически всех общественных организаций, при том, что те нормы против антикоррупционных организаций не были скасованы, о чем уже только что было сказано. В чем мы видим главную проблему? Ну, первая проблема – это непубличность подготовки данных законопроектов. То есть, несмотря на то, что администрация президента было заявлено, что они якобы работали с общественными организациями, на самом деле такой работы не было. И те, кто участники встречи в пятницу перед принятием, перед внесением президентом этих законопроектов в парламент, ну, потрясающие вещи говорили, да, тут Александр Сушко, я думаю, может повторить, что буквально за час до их позвали в администрацию президента для того, чтобы им показать и помахать перед ними, а вот мы вот разработали законопроекты, это не работа с общественными организациями. Второе, это то, что данных законопроектов очень много норм, которые по сути ставят все общественные организации, работающие с западными донорами, в абсолютно неравное положение с теми организациями, которые создаются, ну, например, бизнесом в Украине. То есть получается у нас абсолютная избирательность и с точки зрения того, от кого получается данная помощь, и с точки зрения того, даже дискриминационным является установление определенного минимума для того, какие организации должны подавать отчетность. Там 300, по-моему, прожитковых минимумов. Да? То есть у нас прозрачно должны работать все ГО, но те, которые до 300 минимум имеют, прозрачно могут работать без дополнительной отчетности, а те, которые получают больше 300, они могут прозрачно работать только с поданием прозрачной деятельности. Но это также избирательный подход, да, уже ко всем. И если уже все должны подавать отчетность, то все должны подавать отчетность. Ну, или должны не подавать отчетность все также организации. Удивляет, очень сильно удивляет, что на самом деле мы все прекрасно знаем, что в нашей стране основным получателем донорской помощи являются государственные институции. Львиную часть. И об этом нужно говорить. Но в данных законопроектах не предусмотрено никакой отчетности для государственных структур, которые получают техническую международную помощь. Сори, это как? То есть не общественные организации, которые чаще всего по своей природе выступают оппонентами государства, это является в принципе основной их задачей, да, защищать интересы общества, артикулировать интересы общества перед государством. Государство собирается все жестче и жестче контролировать само себя, оно не собирается контролировать никаким образом. Ну и я абсолютно согласна с тем, что также тоже только что было сказано представителям западных доноров, то, что абсолютно неприемлема ситуация с ФОПами. После короткой консультации в пятницу там была убрана одна из вопиющих норм, то есть тогда были и все общественные организации обязаны были подавать отчетность по каждому ФОПу, который работает с этими организациями. В законопроекте, который был внесен, в итоге оказалось, что должны подавать отчетность только сами ФОПы, которые сами получают эту донорскую помощь. Но это не есть решением проблемы. Да, во-первых, почему ФОПы, которые получают
А мы знаем прекрасно, например, что большинство средств массовой информации работают с ФОПами. Это приватные, это частные структуры. То есть эти ФОПы не должны подавать отдельные отчетности дополнительные, а те ФОПы, которые работают с ГО или непосредственно с международными донорами, должны получать, должны подавать определенную дополнительную отчетность. Это тоже является нарушением. Есть еще много других дискриминационных норм, я не буду подробно на них останавливаться. Я считаю, что действительно нашей целью сегодняшней является объявление необходимости о том, что все-таки подготовка данных законопроектов должна быть действительно публичной, она должна происходить вместе с государством и с общественными организациями. Будет ли это широкая платформа, состоящая из разных, из различных организаций, многих организаций, либо это будет рабочая группа, куда войдут представители, которые общественные организации, допустим, изберут на своем каком-то форуме. Это нужно нам самим решить, но обсуждение должно быть публичным, с участием общественных организаций, и те законопроекты, которые будут подготовлены, либо правки для них, либо, возможно, мы призовем президента подать альтернативный законопроект, они должны не носить дискриминационный характер. И что самое еще важное, анализ детектора медиа выявил, что на самом деле очень многие нормы этих законопроектов противоречат тем нормам, которые приняты в общеевропейском праве. Это и что касается приватности многих сведений, и что касается избирательности и так далее. То есть наше государство должно продемонстрировать свою приверженность европейским нормам, тем более, если мы заявляем постоянно о том, что мы хотим стать, в конце концов, ассоциированным членом Европейского Союза или, ну, и стать, являться членом сообщества, во всяком случае, европейского. Спасибо. Дякую, пані Наталя. Да, дійсно, наскільки я пам'ятаю, там 87% всієї міжнародно-технічної допомоги отримує держава, і лише 13, навіть менше 13% отримують громадські організації. Чомусь держава за ці гроші звітувати перед громадою чи громадськістю не хоче. Я б запросив до наступного слова пані Ольгу Явазовську, координаторку виборчих та парламентських програм громадянської мережі «Опора». Ну, я знаю, що в «Опорі» дуже багато юристів. Чи ваші юристи аналізували ці законопроекти? Чи вплинуть, якщо їх ухвалять, чи вплинуть вони на вашу роботу? Як вам буде шукати координаторів на місцях, моніторів на вибори і т.д.? Дякую. Дякую. Ну, насправді це не дуже пов'язано з організаційно-адміністративною частиною роботи, тому що «Опора» працює доволі таки давно, і наша принципова позиція – це максимально залучати наших координаторів на умовах цивільно-правової угоди підряду або трудових угод і в меншій мірі працювати з фізичними особами-підприємцями. Але ми повинні розуміти, що наш приклад не є якимось екстраунікальним, і не розпрошувати увагу на якісь деталі, тому що тут є набагато більш жорсткі і принципово неприйнятні норми. Як лінкування нездачі відповідного звіту або здачі його з помилками, з позбавлення статусу неприбутковості неурядової організації, нарахування відповідних податків за попередній період, а це може бути близько 1095 днів, тобто 3 роки попередніх, в разі невідповідності, на думку, податкової діяльності неурядової організації, як такої, що здійснює свої функції невідповідності до статуту. Знаючи особливість української податкової, наших останніх кейсів, особистих, організаційних, я розумію, що довести податковому інспектору, що ви закупили товари і послуги, наприклад, які потрібні для обслуговування вашого офісу, як такі, що відповідають вашій статутній діяльності, буде проблематично. Тим не менше, закон дає можливість позбавити статусу неприбутковості, але не формує позицію чи процедуру його відновлення. І навіть оскарження є проблематичним. Тобто ви по факту щодо неурядової організації працює презумпція винуватості в разі нездачі або, на думку податкової, нездачі цього звіту. Ми розуміємо, що можуть бути двотрактування, зокрема в частині оприлюднення. Неурядова організація позбавлюється відповідного статусу неприбутковості, їй нараховуються досить серйозні штрафи за попередній період діяльності, які можуть в рази перевищувати в тому числі той пороговий мінімум, в зв'язку з яким
неурядова організація повинна здавати цю звітність, і ця організація просто втрачає можливість існування. А її керівники підпадають під адміністративну та кримінальну відповідальність, тому що вони безпосередньо вже як керівництво організації несуть відповідальність за відшкодування цих штрафних санкцій, а згодом і пені перед бюджетом держави Україна. Це є, на мою думку, найглибша проблема загалом законодавства, навіть податкового кодексу, тому що певні норми, вони були і до того, але вони настільки не лінкувалися з конкретним фактом здачі чи не здачі звітності. Мова йшла про загалом діяльність неурядової організації у відповідності до власного статуту. Тому я би в меншій мірі говорила про деталі, а в більшій, якою є глобальна загроза цієї ініціативи. І також мені би не хотілося підтримувати риторику в цілому, яка використовується в інформаційних потоках проти неурядових організацій або осіб, які сьогодні, станом на зараз, ще зобов'язані у 2018 році здати електронні декларації за відповідну діяльність в сфері антикорупційній. Як, знову ж таки, говорити про цю глобальну загрозу? Я переконана в тому, що питання звітності, воно не має покривати предмету інструментарію цієї звітності проти неурядового сектору. Тому що жодна адекватна неурядова організація не може виступати проти того, щоб вона була непрозора. Чи прозора, точніше. Інакше ми себе заганяємо в глухий кут, який використовують проти неурядових організацій опоненти. Тому, перше, я абсолютно за звітність. Питання в тому, яка її форма і які санкції. Якщо неурядова організація подала звітність з помилкою і не має права на уточнення, або не має права на подання повторного звіту, це означає, що презумпція невинуватості в принципі не працює. І напередодні 2019 року, який буде дуже тяжкий для держави України і в політичному контексті, і в геополітичному, і в суспільному, тому що це рік безперервних виборів, які по факту вже почалися, цей інструмент може використовуватись проти неурядового сектору. Автори законопроекту, я маю на увазі не лише президента, а тих, хто безпосередньо розробляв ці законодавчі норми, посилаються на фундаментальні принципи щодо статусу неурядових організацій в Європі, які були розроблені в межах багаторівневих консультацій протягом тривалого періоду часу. Я не буду зачитувати всі етапи, але от пункт 63 мені дуже цікавий, тому що в нас сьогодні є практика під час нормотворення виривати з контексту міжнародних стандартів певні норми, які не підходять для загальної політичної мети, і залишати окремі речення. Так от, пункт 63 говорить, що все звітування і інспектування повинні підлягати обов'язку поважати передбачену законом таємність донорів, осіб, що отримують допомогу і персоналу, так само, як право на захист легітимної ділової конфіденційності. Якщо неурядова організація не має жодних прав на конфіденційність перед звітуванням перед податковою або донором, по факту, що відбувається? Тому що в податковій сьогодні є вся відповідна інформація про надходження, витрати, транзакції. Тим не менше, оприлюднення всієї цієї інформації в просторі і відповідальність для організації щодо неоприлюднення є надмірною і непропорційною. Я говорю і про обов'язок звітування фізичних осіб-підприємців в особливому додатку, який буде оприлюднюватись на сайті ДФС. Але що цікаво, центральний орган влади насправді не несе відповідальність за неоприлюднення цієї звітності. Жоден з представників неурядової організації чи фізична особа-підприємець не може сам розмістити цю звітність на відповідному сайті. Також хочу звернути вашу увагу на маленьку норму щодо сайтів безпосередньо неурядових організацій. Тобто ми знаємо, в якій юридичній площині ми діємо, і довести, що це є ваш сайт в юридичному просторі, неможливо. Тому що доменне ім'я не може бути зареєстровано на юридичну адресу, особливо якщо ви користуєтеся серверами або провайдерами, які знаходяться не на території України. Тобто це фізична особа, на яку оформляється доменне ім'я сайту. Якщо є необхідність поставити під сумнів, що ця вами оприлюднена звітність оприлюднена на вашому сайті, то це дуже просто зробити.
Тому я знову ж таки розумію, що велика кількість виступаючих. Хочу звернути увагу, що норми, які були в попередньому тексті ще не зареєстрованого законопроекту, вони були жахливими. Особливо щодо звітності реципієнтів, коштів, які отримані від реципієнтів, якими є по факту всі неурядові організації, які працюють в межах міжнародної технічної допомоги, бенефіціарів і залишили лише донорів. Але це також не мінімізує ті ризики, які сьогодні є. І дві останні речі, повторюся, але звітність має бути. Але звітність має бути адекватною і пропорційною. І друге, фіксуючи звітність лише для фізичних осіб-підприємців, ще раз ставиться під сумнівність аполітичність цього проєкту. Тобто його аполітична мета. У нас будь-які інші комерційні юридичні особи, в яких ви можете замовляти послуги, там, оренди, обслуговування тощо, не повинні здавати цю звітність, а саме фізичні особи-підприємці повинні. Хоча це не є будь-яке порушення закону, якщо ви замовляєте послуги в цих осіб. Дякую. Дякую, пані Оля. Я гуманітарій, тому я можу дуже помилити. Я хотіла просто ще додати до слова, важливо, я забула. Авторы законопроекта делают вид, что не прибыльность, это преференция государства. На самом деле это не преференция, у нас нет дохода, да, изначально. То есть неприбыльная организация не получает дохода. И именно поэтому, собственно говоря, она и не должна отчитываться о доходах. А это выносится за скобки. Дякую, пані. Логічне зауваження. Знаєте, я тут на секунду так порахував, що якщо взяти оцей мінімальний поріг, який входить, то якщо податково, наприклад, вирішить скасувати ваш статус неприбутковості і нарахувати, то вам, ну, такі організації доведеться сплатити 250 тисяч гривень плюс пеню. Ну, якщо ви представники громадських організацій, задумайтесь, де ви б могли взяти 250 тисяч гривень, якщо вам доведеться сплатити їх, щоб потім в судах доводити це. Отже, ми рухаємось далі. Наш наступний спікер – це Олександр Лєменов, головний експерт антикорупційної групи РПР. Знаєте, у нас як в анекдоті. Коли прийшли за антикорупційними організаціями, ми мовчали, бо ми не були антикорупційними організаціями, тепер прийшли за всіми. Отже, пане Олександр, як антикорупціонерам живеться вже в діючому правовому середовищі, і що ви очікуєте від цих законопроєктів? Дякую попереднім спікерам, дуже так детально розкрили питання, які я також хотів деталізувати. Але як живеться антикорупціонерам? Ну, як жилося, так і живеться. Проте вже деякі з нас подали повідомлення про суттєві зміни в майновому стані в реєстр електронних декларацій, тому що це безпосередньо передбачає закон. Як ми між собою домовились, закон дурний, але він закон, і в даному випадку у нас немає іншого виходу, ніж його виконувати. Я хотів би повернутися до речей, про які ми просто дещо випускаємо. Це стосується безпосередньо того, як 23 березня для нас за допомогою правих Чорновола, за палкою підтримкою 118 народних депутатів БПП було створено нерозумні, надмірні та навіть антиконституційні зобов'язання стосовно внесення наших даних безпосередньо в реєстр електронних декларацій на рівні з представниками органів публічної влади. Як наслідок, всі представники антикорупційних ГО наразі змушені подавати ці електронні декларації на рівні з чиновниками, які працюють за рахунок наданих нами їм повноважень і за нас фактично рахунок фінансовий, тому що ми сплачуємо податки, а вони з цих податків отримують вже свої зарплатні. Отже, тоді в єдиному екстазі злилися абсолютна більшість членів фракції БПП, Народного фронту, Опоблоку, Відродження, Радикали і 10 представників Волі народу. Що ще їх могло так консолідувати, аніж як можливість помститися антикорупційним представникам антикорупційних громадських організацій, тому що саме ми і за підтримки інших громадських організацій по іншим профілям все ж таки змушували 3 роки владу, проводили ці кляті реформи, які так сильно не подобались представникам політичної еліти. А тепер наш любий президент Петро Порошенко вирішив виступити в ролі такого арбітра. Ми чітко розуміємо, що на нього надавили, натисли представники західних кіл, що все-таки треба виправляти цю ситуацію, тому що це не тільки суперечить внутрішньому законодавству, конституції, це суперечить навіть і міжнародним конвенціям. Отже, президент вийшов такий в ролі арбітра, що він зараз хоче виправити цю помилку, нібито він не знав, нібито абсолютно більшість фракцій БПП не голосує за вказівку із Банкової.
і вніс два прекрасні законопроекти, які сьогодні створюють для нас, знову ж таки, з іншої сторони, але нерозумні додаткові зобов'язання. Я не буду деталізувати, вже було сказано стосовно податкової звітності, які мають подавати громадські організації. Ми наразі подаємо податкову звітність. Окрім того, ми подаємо також і звітність змістовну і фінансову безпосередньо грантодавцям, які набагато чинніше перевіряють ці всі документи, ніж наша податкова. І дійсно, якщо б сьогодні Державна фіскальна служба хотіла перевірити громадську організацію, вона це може зробити з легкістю. Чомусь вона це не робить. При цьому я просто нагадаю, що в нас працює, я не знаю, кілька десятків проросійських абсолютно громадських організацій на 4-му році війни. І Державна фіскальна служба, вони не цікавлять. Їх цікавлять антикорупціонери, а наразі всі представники громадянського суспільства, які займають конструктивну позицію стосовно просування реформ в країні. Другий момент, про який варто згадати, це щодо непомірних санкцій за порушення громадських організацій. Наша колега з опори дуже гарно охарактеризувала, мені нічого додати, це нонсенс, такого бути не може. Тому що взяти і переводити за одну якусь помилку, виводити громадські організації з реєстру неприбуткових організацій, то є не дуже розумним кроком. Більше того, у нас дійсно немає можливості вносити правки, якщо, не дай Бог, була допущена помилка. Ну і третій момент, це, звісно, щодо фізичних осіб-підприємців, що отримують кошти по угодам міжнародної технічної допомоги. Прекрасний нюанс, який стосується того, що якщо ти допустив помилку в цьому додатку до податкової звітності, тебе просто переводять з однієї групи оподаткування на іншу. При цьому, при таких дискреціях Державної фіскальної служби, ми розуміємо, коли Державну фіскальну службу очолюють не дуже чесні, не дуже прозорі представники, щодо яких відкривають кримінальні провадження, то домоклів меч дуже інтенсивно буде зависати щодо тих громадських активістів, які найбільше критикують владу. Дякую, пане Олександре. Я перепрошую. Я буду... Закінчую. Наостанок, ми просто погоджуємо, що дійсно рівень прозорості має бути підвищено, і ми погоджуємося, що після консультацій може бути проведена певна позиція, спільна позиція, консолідована позиція стосовно підвищення цієї прозорості. Але те, як зараз розмовляє Банкова мовою ультиматумів, я думаю, нам не варто просто включатися в цю дискусію. Дякую. Дякую, пане Олександре. Ми трошки відстаємо від таймінгу, тому буду трошки підганяти спікерів. У нас дуже часто багато речей в порушення прав людини обґрунтовується ковою необхідністю, оскільки ми дійсно вже який рік ведемо війну. Але є громадські організації, які виконують важливу гуманітарну функцію в цьому питанні, і вони також представлені в спікерській панелі, і давайте так в хронологічному порядку. Я запрошую до слова пані Тамілу Ташеву, координаторку ініціативи «Кримсос». Ваша точка зору на цей законопроект. Доброго дня всім. Насправді, дійсно, дуже важливе питання. Ми так само говоримо про те, що ми готові звітуватися, і, в принципі, вже це робимо, і що квартально, і що місячно, і що річно. І тому додаткове навантаження на громадську організацію, воно в тому числі не відповідає тим нормам, про які говорять в тому числі представники адміністрації президента, що буцімто у Європі це є нормальна норма і так далі, і так далі. Тому що ми, як громадська організація, я говорю про нашу організацію, «Кримсос», ми не отримуємо грошей від держави Україна. І коли ми говоримо, що громадські організації, які працюють або в Європі, або в США, публічно звітуються, то вони публічно звітуються за ті гроші, які вони отримують від держави. Ми ці гроші від держави не отримуємо. Тому це велика насправді відмінність, якою в тому числі спекулюють державні органи влади і адміністрація президента, коли говорять таку тезу. Друге, що я би підтримала всіх своїх колег щодо санкцій і про позбуття статусу неприбутковості, але хотіла би сказати ще про ту норму, що ми як організація, яка постійно надає безповоротню фінансову допомогу нашим реципієнтам, або це люди, які проживають в тому числі на території Криму, або це внутрішнє переміщення особи. Якщо ми позбудемось цього статусу, то люди будуть платити податок на прибуток, які отримують від нас цю допомогу. Це теж дуже небезпечно. Третє, що би я хотіла сказати, це загалом коректність
даних, які ми подаємо. Тому що ми подаємо фактично те, що нас просять подати, це сухі якісь дані, без якоїсь інформації, на що і як йдуть ці гроші. Відповідно, коли ми оприлюднюємо ці дані, то наше суспільство може це сприйняти не зовсім коректно, тому що в нас працюють соціальні працівники в організації і юристи. Це дуже велика кількість юристів, які безпосередньо надають пряму допомогу людям, але шляхом не фінансування, а шляхом консультацій. І відповідно, коли людина може побачити в адміністративних витратах зарплату нам на таку-то кількість людей, то вона, ці люди можуть сприймати неадекватно цю інформацію, тому що розуміють, що юрист виконує консультаційні функції, а не просто для того, щоб ця людина була у стафі організації, да, тобто у штаті організації. Четверте, що би я хотіла сказати, це дійсно дискримінація ФОПів, але це не тільки стосується людей, яких ми можемо брати на роботу через... які нам надають послуги, тому що ми здебільшого теж користуємось або договорами цивільно-правового характеру, або це трудові угоди з людьми, наш персонал. А я говорю про заправки картриджів, привезення води і всі решта речей. І дійсно, ми можемо опинитися в такій ситуації, коли нам цю всю допомогу просто не будуть надавати. І про це вже говорили. Мені видається, що ми маємо дійсно контролювати технічну допомогу, яку надають державі. Я от виписала собі інформацію станом на липень 2016 року, і було 288 проєктів, які надавали державі як технічну допомогу, контрактною вартістю 3,3 мільярди доларів США. І чомусь дійсно про ці всі гроші держава Україна вона не звітується, а набагато менші кошти, які витрачають на розвиток громадянського суспільства і безпосередню допомогу тим вразливим категоріям громадян, чомусь ми маємо звітувати. І знову ж таки, якщо повертатися до міжнародного права, про практики Європейського суду з прав людини або практики там ОБСЄ у сфері асоціацій, да, то насправді те, що зараз вимагається цим проектом, то це непропорційність. І якраз таки Європейський Союз, він завжди говорить про пропорційних цих дій. І зараз ми в тому числі про це маємо говорити, і дуже дякую представнику Європейського Союзу про те, що він озвучив позицію, цю позицію. І останнє, що я би хотіла сказати, це дійсно ми працюємо дуже з вразливими категоріями людей, які є внутрішньо переміщеними особами або які живуть на непідконтрольних нам територіях. Ми працюємо з цими людьми. Якщо будь-яка інформація щодо того, які гроші ми надаємо цим людям, вона спливе, то це в першу чергу дуже сильно зачепить тих людей, не нас. Тому дійсно у нас останні 3 роки ми постійно говоримо про безпеку держави, але забуваємо про цю, знову ж таки, паритетність і баланс між правами людини і безпекою держави. І коли ми почнемо зберігати цей баланс, можливо, ці всі проекти, які з'являються загалом, тому що якщо проаналізувати всі законодавчі ініціативи, які зараз вносяться і парламентарями, і від президента, і так далі, то вони дуже часто і здебільшого носять дискримінаційний характер по відношенню до людей. Дякую. Дякую, пані Тиміла. Наступне слово в продовження цієї логіки Олександра Дворецька, голова правління «Восток-СОХ». Точніше, можливо, у вас інше бачення, чи... Доброго дня. Я взагалі люблю говорити в кінці про законопроекти, тому що можна вже говорити не про норми, а про те, як я відчуваю. Я от думала, що ніколи більше в цій країні я не відчую, що громадське суспільство є ворогом держави. Мені дуже хотілося, що в 2014 році ми б закрили цю тему, і маятник він так не хитнувся назад. Тому що я пам'ятаю ще, коли листівки з нашими фотографіями були розклеєні по Сімферополі, коли державні органи замовляли
дискредитаційні кампанії проти громадських активістів. І от я думала, що влада, яка занесена нашими руками в кабінети, вона повинна виконувати вимоги Євромайдану, які казали про те, що громадське суспільство повинно ставати більш міцним і більш впливовим, що громадське суспільство може забирати монополізовані владою функції, виконувати соціальне замовлення, тому що вона може, громадське суспільство може робити це краще. І ми це показали, коли у нас не було армії, ми її створили і витримали, поки держава стане на ноги, на волонтерському русі, на громадських організаціях, витягли внутрішньопереміщених осіб, коли держава 10 місяців приймала профільний закон. І цим займалися такі організації, як «Восток СОС» і інші, коли інші антикорупційні організації намагалися зробити так, щоб нікуди не зникла інформація про злочини минулої влади, коли профільні адвокати займалися тим, щоб покарати Беркут. Але зараз ми бачимо такий відкат назад, чи дійсно щира влада в тих ініціативах, які вони роблять. Вони не нападають активно на громадське суспільство, але поступово відрізають різні можливості громадського суспільства ставати більш міцним. І це не тільки про фінансування міжнародних донорів, йдеться мова, йдеться про довіру. Тому що вся риторика, яка відбувається зараз, вона мені нагадує кримський референдум. Вибачте вже за порівняння, тому що спочатку нам поставили одну позицію про антикорупційні організації, потім сказали, окей, у вас є вибір, або будуть звітуватися тільки антикорупційники, як декларування, як чиновники, або ви будете всі отак от. І ми вибираємо між двома позиціями, які, по суті, просто не повинно було існувати. Тому що все це відбувається, мені дуже важко зрозуміти, чому регулювання звітності громадських організацій обговорять з ким завгодно, окрім громадських організацій. Я розумію, що кожного представника громадської організації в адміністрацію президента покликати не можна, але можна взяти, вивішати законопроект на обговорення, отримати пропозиції, провести. Все, у нас в законодавстві є ще різні можливості для цього. Якщо ми вже говоримо про таку можливість. Але я бачу зараз, що у громадських організацій, у волонтерів є більший вплив, ніж згідно соціологічним дослідженням, ніж уряду, парламенту і адміністрації президента, Служби безпеки в цілому спільно. І саме це їх бентеж, мені здається, що саме це те, що ЗМІ і громадські організації є більш впливовими наразі для суспільства українського. І коли я думаю про те, де б пролягала лінія фронту, якщо б не громадське суспільство, то я думаю, що було б дуже страшно зараз жити в цій країні. І я просто б дуже хотіла, щоб, може, влада не забувала про це, що їй, може, ще не раз доведеться звернутися до громадських організацій за допомогою. І ми бачимо останні два дні загострення на лінії фронту, і ми не знаємо, що буде завтра чи післязавтра. І, напевно, треба якось об'єднатися і подумати, що не треба за рахунок помсти того, що все ж таки у нас введена якась більш-менш прозорість вже зараз, робити такі ініціативи. І вже до питання, повертаючись, я зайняла весь час те, що я хотіла сказати, тепер відповім. Нам буде важкіше працювати. Нам організація, яка надає гуманітарну допомогу на лінії фронту. Тому що на лінії фронту, окрім того, що там є блокпости, розбиті дороги, треба доставляти, наприклад, продукти харчування. І нам дуже важко вже зараз шукати підприємців, які погодяться це зробити. Але якщо для них буде означати співпраця з громадськими організаціями, дорівнювати проблеми, вони не будуть це робити. Що буде відбуватися, я можу сказати, є дві різні речі. Це як в Білорусі, коли гроші будуть йти поза межами взагалі будь-якого звітування і будуть привозитися в Крим. Ще друга пропозиція, що зараз зайдуть міжнародні організації, які будуть займатися власним фінансуванням і більшість відкривати свої філіали і більшість коштів буде залишатися в країнах, які фінансування надають. Якщо це та перспектива, яку ми бачимо, для того, щоб коли міжнародні донори пішли з країни, у нас не залишалося ані громадського суспільства, ані інфраструктури, яка спроможна реагувати на проблеми, то ми просто це і отримаємо. Дякую, пані Олександра. Дійсно, я тут зрозумів, що я тримаю ручку, надруковану ФОПом, і програму, яку теж заправляв картридж ФОП. І принтер теж, здається, продавав ФОП. Було б важкувато без них жити. І завершальне слово
я б хотів надати Марії Гур'євій з Amnesty International України стосовно того, наскільки це дійсно порушує права людини, такі законопроекти. Дякую. Але дуже прохання коротко. Я розумію, що права людини не можна коротко, але ми перебираємо час. Дякую. Законопроект, який ми сьогодні обговорюємо, власне, спроба їх прийняти, є частиною такої більш глобальної тенденції з боку влади всіляко обмежити права і свободи громадян. Тобто ми бачили, що все почалось зі скандальних законів про заборону пропаганди, тоді всі ніби мовчали, підтримували, потім заборони певних інтернет-ресурсів в Україні. Далі поряд з цими законопроектами так само намагались прийняти закони про фактично, які дозволяють цензуру в інтернеті. Тобто є такий достатньо систематичний, системний наступ на громадянське суспільство в цілому і спроби звузити взагалі сферу діяльності. І оці закони так само намагаються обмежити діяльність громадської організації, яка є ключовою так, для людей в Україні, для захисту прав людей в Україні. І, на жаль, ця тенденція також властива в цьому регіону. У нас поряд є приклад Росії, де ці закони прекрасно функціонують, і ми бачимо, до чого може призвести їх втілення на практиці. Так само є приклад Угорщини, так само є приклади Туреччини та Польщі, які теж всіляко намагаються встановити більш авторитарні режими і ще більше обмежити громадянське суспільство. І тим тривожнішими ці сигнали є для України, тому що ми дуже, як держава, так уряд дуже реагує на зовнішній тиск, дуже реагує на певні зовнішні тенденції і тренди. І якщо ми опинимось в оточенні держав, які авторитарні, які обмежили своє громадянське суспільство, які впровадили закони про іноземних агентів, нам буде далі важче відстоювати власні права. І тому дуже важливо зараз, в цей момент, коли все-таки є певна пауза, є можливість обговорити ці законопроекти, і в вересні, коли буде нова сесія Верховної Ради, вже прийти з певною консолідованою позицією. Дуже важливо в цей момент не допустити їхнього прийняття і не допустити, щоб ці тенденції зайшли аж так далеко, як в Росії. Дякую, пані Марія. Отже, на жаль, ми перебрали час, щоб була можливість поспілкуватися залом, але, думаю, спікери тут присутні, і ми після другої панелі до питань можемо повернутися. Тому дякую спікерам першої панелі. Прошу спікерів другої панелі зайняти свої місця. Отже, це Марія Галетій. Я буду одразу представляти, щоб не займати потім час, заступник директора проєкту USAID «Громадяни в дії», Український незалежний центр політичних досліджень, це профільний центр по некомерційному праву в Україні. Олександр Сушко, голова правління Міжнародного благодійного фонду «Відродження», член Ради реанімаційного пакету реформ. Пані Світлана Заліщук, народна депутатка. Пан Мустафа Найєм, народний депутат. Пан Єгор Соболєв, народний депутат, голова комітету Верховної Ради запобігання і протидії корупції, і Дар'я Сидоренко, адвокасі-менеджерка з питань оподаткування громадських об'єднань Український незалежний центр політичних досліджень. Так, пан Мустафа Найєм, здається, забув назвати. Народний депутат. Нагадаю, у нас друга панель загалом буде присвячена темі звітуванню і прозорості не тільки в межах цих законопроєктів, а загалом, тобто який є міжнародний досвід, які є тенденції в Україні. І я б хотів запросити до першого слова, напевно, пані Марію Галетій з Українського незалежного центру політичних досліджень, яка розповість нам загалом, яка є міжнародна практика звітування громадських організацій, в чому вона полягає, який досвід корисно було б взяти в Україні. Прошу, пані Марія. Дякую. Я почну з того, що ми після того, як законопроекти були опубліковані на сайті Верховної Ради, звернулися до Міжнародного центру некомерційного права, який розташований у Вашингтоні, з проханням зробити аналіз цих законопроєктів відповідно до міжнародних практик. І відповідно до цього аналізу випливає, що, по-перше, ця додаткова звітність, вона не має жодного обґрунтування. Що це означає? Що коли було запропоновано додаткову звітність, то ні в пояснювальній записці, ні в законопроєктах немає пояснення, чому така додаткова звітність необхідна. Зокрема, не було виявлено якихось проблем чи причин, чому потрібно змусити громадські об'єднання бути більш прозорими. І це би було доцільніше, якщо б така проблема існувала чи причина, то виходити, власне, з аналізу цієї причини і тоді розробляти законопроект. Друга річ – це те, що вимоги до звітування є дискримінаційними. Про це вже було сказано, те, що змушує звітувати лише представників громадських об'єднань, в той же час ця звітність відрізняється від інших суб'єктів публічного та приватного права.
а також вимоги щодо дозвітування порушують конфіденційність. Проте це вже було сказано, тому не буду повторювати. Окрім того, відповідно до керівних принципів громадських об'єднань, громадські об'єднання повинні звітувати лише відповідно до розміру громадського об'єднання і до діяльності, до обсягів діяльності. Окрім того, громадські держава не має права вимагати від об'єднань підзвітності та прозорості, але має заохочувати та стимулювати їх до цього. Об'єднання мають право на свободу від втручання держави в їхні внутрішні справи. Це підтверджує також і спеціальний доповідач ООН з питань свободи асоціацій та свободи мирних зібрань. Якщо ми подивимося на міжнародний досвід, то, наприклад, дійсно, в США є схожа звітність, і, напевно, наші колеги, які писали цей законопроект, вони використали американську систему. Однак в Америці звітують лише благодійні організації. І там, наприклад, керівники не повинні звітувати, організації не повинні звітувати про представництво керівників у інших організаціях. Наприклад, але якщо ми беремо кращий досвід Європи, асоційованим членом ЄС, якою є Україна, і також, якщо ми повноцінним членом якого прагне стати Україна, то, наприклад, у Франції і Німеччині звітність, яка існує для громадських об'єднань, вона набагато простіша, ніж зараз пропонується законопроектами. Ця звітність, наприклад, у Франції передбачає, що лише ті організації, які отримують понад 153 тисячі євро з державного бюджету, вони звітують, інші – ні. У Німеччині звітують всі організації, але ні у Німеччині, ні у Франції вони не публікують цю звітність. Щодо Польщі, наприклад, цікавий приклад вже прозвучало. Польща справді має трошки строгішу звітність. Разом з тим вона знову ж таки простіша, ніж в Україні. В Польщі організації подають програмні звіти і фінансові звіти – це один звіт. Це фінансовий звіт – це лише один звіт, їх не є багато. І програмний звіт також публікують в себе на сайті. Болгарії аналогічна ситуація, звіт трохи детальніший, ніж в Польщі. Разом з тим він знову ж таки не відповідає тому звіту, який зараз вимагається від українських громадських об'єднань. Тобто практика, яку сьогодні запроваджують в Україні, вона не відповідає тій практиці, яка існує в демократичних країнах. Навіть Угорщина, яка запровадила зараз жорсткі умови для звітності своїх організацій, які отримують кошти від іноземних донорів. Також зараз є питання, що Європейська комісія буде подавати позов на Угорщину щодо неприпустимості таких регуляцій. Я думаю, що це все. Якщо будуть питання, буду рада відповісти. Дякую. Дякую, пані Марія. Я перепрошую, у нас ще один спікер буде. Це представник дорадчої місії ЄС, пан Клеменс Мюллер, старший радник з питань боротьби з корупцією. І наступний спікер, насправді, представник організації, яка має, на мою думку, визначальний вплив на розвиток України, бо більшість того, що ми зараз цими користуємось, воно там 10-15 років тому було підтримано великими грантами від Міжнародного фонду відродження. І там і українська правда, і багато культурних проєктів. Скажіть, на вашу думку, чи яка практика звітності і прозорості була б потрібна громадських організацій, чи має право дійсно держава вимагати це в громадських організацій, вказувати їм, як жити? Дякую. Добрий день. Я би не вживав слово «вимагати», я вважав би слово «правила» доречним. Тобто держава відповідає за встановлення справедливих, зрозумілих, недискримінаційних правил для всіх. І ми можемо і маємо всі підстави брати участь у формулюванні цих правил, допомогти державі зробити правильний крок, замість того, щоб припускатися помилок, які потім доводиться виправляти. Тому зараз якраз та ситуація, коли можна спокійно, законопроект там, до вересня не піде на голосування, тому у нас є час спокійно подивитися на всі обставини і спробувати разом з парламентарями, разом з іншими суб'єктами політики, все-таки вийти з правильною пропозицією. Ми далекі від того, щоб казати, що звітність не потрібна, в тому числі публічна звітність, в тому числі звітність громадських об'єднань. Вона потрібна. І це підтверджується багаторічним досвідом Фонду відродження. До речі, кілька років поспіль уже
такою суворою вимогою з боку фонду до будь-якої організації, яка навіть тільки подається на гранти фонду, є оприлюднення цією організацією свого щорічного звіту. Тому для нас це не просто норма, це правило, якого не може уникнути ніхто із наших грантерів. Тому для наших грантерів, за великим рахунком, нічого дивного, нічого страшного у тому, щоб оприлюднити свій щорічний звіт, немає. Інша справа, що, і тут уже це говорилося, що так, диявол ховається в деталях. І дуже часто за, в принципі, прийнятною ідеєю стоять непродумані або продумані не в той бік механізми. І тут треба дійсно думати над тим, як діяти правильно. З одного боку, коли ми почитали запропоновані президентом законопроекти, в якомусь сенсі навіть відчули задоволення. Наприклад, ми давно знаємо, наскільки нерівні умови існують в громадянському суспільстві, коли одні організації, які отримують гроші від іноземних донорів, вони прозорі, вони звітуються, вони показують своїх донорів і свої витрати. А натомість організації, які десятиліттями сидять на державному бюджеті, отримуючи величезні гроші, буквально автоматично, да, це різні роди і профспілки, і організації там, ветеранів, спортсменів і так далі, їх безліч. Жодна з них практично не звітується. Ми не знаємо, як витрачаються ці гроші. І те, що цей законопроект встановлює правило, що ці об'єднання, або абсолютна більшість із них, має звітуватися, це дуже добре. Я радий за своїх партнерів по громадянському суспільству, які отримують гроші з державного бюджету, що вони теж, так само, як і ми, так само, як і наші грантери, будуть зобов'язані показувати свої витрати. Це добре. З іншого боку, ми бачимо, тут уже є юридичні нюанси. Я думаю, що юристи близькі до того, щоб опрацювати певний остаточний висновок, є ознаки дискримінації. Да? Тобто, якщо держава каже, що ми вимагаємо це в організації взамін на те, що ми надаємо якийсь там неприбутковий статус. Але неприбутковий статус не тотожній поняттю громадської організації. Є громадські організації, які не мають неприбуткового статусу, і так само є інші негромадські об'єднання, інші юридичні особи, які мають неприбутковий статус. Тому, якщо це зобов'язання випливає із неприбуткового статусу, то давайте тоді цю вимогу прив'язувати саме до статусу неприбутковості, а не до статусу громадського об'єднання. Можливо, так. Друге, очевидно, що нам необхідно вилучити надмірні норми з цих законопроєктів. Я думаю, що оці вимоги щодо публічного звітування, щодо там, зарплат, це явна надмірність. Такої вимоги немає ніде, і її немає щодо будь-якої юридичної особи. Ані бізнес, ані державні органи не звітуються щодо зарплат своїх співробітників, тим більше в публічному звіті. Це трошки така гротескна норма, яку треба все ж таки переробляти. І так само стосовно ФОПів. Да, ми теж поділяємо, що ця дискримінаційна норма щодо певної категорії ФОПів, вона в такому вигляді є неприйнятною. В цілому ж, знову ж таки, я розумію, що слід визнати чесно перед собою. Тенденція йде до більшої прозорості. Тобто те, що ми кажемо, знаєте, а от ми не звикли, навіщо погіршити нам умови життя? Та в певному сенсі цього не уникнути, тому що вся логіка не просто громадської діяльності, вся логіка суспільних відносин тягне нас до більшої прозорості. І за останні 3 роки було запроваджено маса інструментів прозорості в різних сферах, і в державному управлінні, і, наприклад, в медіа, і прозорість бенефіціарних власників, і дуже-дуже багато різних інструментів прозорості. Чи може громадський сектор уникнути цього і сказати, ні, нас, будь ласка, цим не чіпайте? Не вийде. Тому треба розуміти, що тенденція ця абсолютно неминуча, але як раціонально допомогти державі сформувати такі, точніше, запропонувати такі моделі і механізми, я думаю, що це якраз наша задача. І тут дуже важливо, щоб протягом місяця, максимум, все ж таки основні суспільні суб'єкти, найбільш авторитетні громадські організації, бажано дуже, щоб вийшли з консолідованою позицією з цього питання. Дякую, пане Олександре. Я трошки так зміню логіку, яку ми закладали спочатку виступу. Я попрошу
зараз виступити Дар'ю Сидоренко, адвокасі-менеджер з питання оподаткування громадських об'єднань. Дар'я може розкаже нам, які вже звіти подають громадські організації, які санкції передбачено за їх неподання. Прошу. Доброго дня. Я в продовження хочу сказати, що ці законопроекти не вирішують питання прозорості. Як вже згадувалося, є величезна кількість організацій, які фінансуються з державного бюджету України, наприклад, УТОХ, УТОС. Фактично на ці організації під питанням, як буде розповсюджуватись ці законопроекти. Також хотіла б зазначити, що законотворець при написанні цих законопроектів абсолютно не володіє вимогами до звітування громадських організацій. Тому що ряд даних, які просять подати в додатковому звіті до 01 квітня кожного року, вже подається в різних звітах. Ну, наприклад, звіт про неприбуткових установ, які необхідно подавати до 1 березня кожного року. Те там можна прослідкувати, скільки грошей отримало громадське об'єднання, скільки воно витратило. Також є звітування, наприклад, 1ДФ, який відображається всі заробітні плати. Дуже питання постає в тому, що в прозорості. Але чому саме громадські об'єднання? Чому саме тільки ті, які отримали 300 неподаткованих мінімумів доходів громадян? Чому не враховувалися якісь інші чинники? Також хотіла б зазначити, наприклад, у нас зараз з'явився постанова Кабінету міністрів про проведення конкурсів, яких можна отримати кошти з державного або місцевого бюджету, і може будь-яка громадська організація отримати. Але тут потрібно сказати, що після витрачання цих коштів є вже звіти, і вони зобов'язані бути опублікованими. Так виходить, що додаткова відповідальність покладається не тільки за неподання, вона покладається за неоприлюднення. Також було попередньо зазначено, що важко встановити, на якому сайті було оприлюднено. А це означає, спочатку, якщо громадське об'єднання вибере шлях адміністративного оскарження, ні до чого, навряд чи це до чогось приведе, далі потрібно йти в суди, а в судах адміністративних верхньої межі сплати судового збору немає. Це може бути додаткові величезні кошти, які державного бюджету навіть в разі виграшу в трьох інстанціях не факт, що повернеться. Тобто, фактично, це перешкоджання роботи громадських об'єднань. І я знову повторюся, ці законопроекти не вирішують головного питання, яке було нібито задекларовано про прозорість. Дякую. Дякую, пані Дар'я. Ну і зараз ми перейдемо до наших спікерів. Отже, ми тут нарахували 15 звітів, 250 тисяч потенційного штрафу. І запитання до народної депутатки Світлани Заліщук, представниці громадського сектору у владі. Що ж влада так не любить громадянське суспільство? Що ж не так? Що ж в цих відносинах не пішло неправильно? Насамперед хочу подякувати громадським організаціям і представникам донорів, які проаналізували ризики зареєстрованого законопроекту. Але ми повинні собі поставити відповідь, чому воно з'явилося. Коли ми дамо відповідь на це питання, ми зрозуміємо, а з якою проблемою ми маємо справу. Насправді я виключаю фактор ексцесу виконавця. Що хтось не доглянув, хтось просто випадково дописав ці норми, хтось був недостатньо експертний для того, щоб створити це законодавство. Якщо це так, то це означає, що була конкретна мотивація. І з моєї точки зору, і ми повинні це усвідомити, мені здається, держава і громадянське суспільство зайшли у нову фазу взаємовідносин. Якщо за часів колишньої влади ми були ворогами, по суті, за часів, після того, як почався Майдан, у нас були шанси на реалізацію партнерства, і я бачила ці ознаки повноцінного партнерства між державою і громадянським суспільством, то зараз ця нова фаза, я би її назвала протистояння. І саме це відношення насправді спричинило той наслідок, через що з'явилося це законодавство. По суті, якщо раніше ми були агентами Госдепу, Держдепу, то сьогодні ми конкуренти. Чому? Я поясню. Насправді, хочучи цього чи ні, влада разом з громадянським суспільством після Євромайдану створила нові умови життєдіяльності і діяльності громадянського суспільства і громадських організацій. Громадські організації набули нових ролей, коли в них з'явився реальний вплив на вироблення і ухвалення рішень. Сьогодні саме від громадських організацій дуже багато залежить. Наприклад, аудитор НАБУ, електронні декларації, той же там створення роботи правил для НАБУ і так далі. І
обрання антикорупційного прокурора, можемо згадати багато інших процесів, де слово громадських організацій, їхня публічна позиція визначала, по суті, до якого висновку, до якого правила дійде держава, пропонуючи його суспільству. Що це означає? Це означає, що влада є вразливою перед впливом громадянського суспільства. І, по суті, мій висновок, що це законодавство, з яке з'явилося, це спроба обмежити громадські організації щодо того впливу, який в них зараз є. В цьому контексті зрозуміло, що другу річ, яку я хочу сказати, я потім перейду до що робити. Тобто в мене три позиції, які я хотіла би сказати. Друга позиція – це, власне, стосується самого громадянського суспільства. І ми тут повинні проаналізувати, а в якому стані зараз відбувається от робота всередині самих ГО. Насправді, ми тут зібралися, і ми дуже замкнуті коло людей, тому що я тут кожного знаю в обличчя, я знаю, що вони роблять, що вони робили в своєму житті, а громадянське суспільство в Україні дуже велике. І є тисячі громадських організацій, які залишаються бути інструментами в чиїхось руках для реалізації певних цілей. Наприклад, ГО, які були створені бізнесом для впливу на ті чи інші рішення, для створення певної картинки. Я згадаю один приклад. Це коли створювалося Національне агентство запобігання корупції, і коли був конкурс, як ви дуже добре пам'ятаєте, тоді Арсеній Яценюк зібрав громадські організації, які вибрали членів до НАЗК. І Transparency International подало в суд на Яценюка. І виграло цей суд. Саме через те, що громадські організації, які були тоді запрошені, це були квазі-громадські організації. Тому ми маємо справу не тільки з СОС, Донбас-СОС, Крим-СОС, Опора, УНЦПД. Ми маємо справу з багатьма іншими, якими насправді через непрозорість страждають дуже багато державних рішень, які сьогодні бенефіціаром яких є нове суспільство, постєвромайданне суспільство. І ми повинні враховувати цю дихотомію. Ми повинні враховувати, що з одного боку є такі громадські організації, але з іншого боку є тисячі інших ГО, для яких насправді прозорість, це є умовою, яка покращить наші взаємовідносини в суспільстві і покращить можливості контролювати суспільству владу. І третє, все ж таки, що робити? Що нам в цих умовах робити? От що робити в умовах вже зареєстрованого законопроєктів, в умовах оцієї зміни, я б сказала, суву, які відбулося у відносинах між ГО і владою. І третє, це в умовах, коли насправді громадянське суспільство дуже різне. І є позитивні, але є ті, які підривають насправді спроможність роботи демократичних інститутів. Я бачу тут три рішення. Перше рішення. Я вважаю, що нам потрібно якимось чином все ж таки відбудовувати довіру і намагатися вирішити оце глобальне відношення розуміння, де влада, де громадянське суспільство. І, можливо, я звертаюся зараз до громадських організацій. А чому би вам не створити такий от круглий стіл, куди запросити президента, прем'єра і лідерів всіх фракцій, і спробувати з ними поговорити і сказати, що ви думаєте про сьогоднішню владу. Я вважаю, це нормальний, до речі, статус, нормальний формат. Я знаю, існує, наприклад, клуб в Великобританії журналістів, коли журналісти, не прем'єр-міністр запрошує на свої прес-конференції, а коли клуб журналістів запрошують владу для того, щоб ті прийшли, і от відбулася така розмова. Мені здається, вона потрібна владі в першу чергу. І тут ініціатива мала би на боці бути ГО, і я переконана, що з тією легітимністю і ролью, які відіграють громадські організації, волонтерські, влада мала би прийти. І тому в мене така пропозиція, ви би мали це зробити, і влада мала би дослухатися. Друге, я вважаю, що на сьогоднішній день нам потрібно глобальне бачення того, як ми хочемо вирішити всі ці проблеми. І напрацювання спільне законодавства, кількох законопроєктів, тому що одним це не вирішиться, які ми хочемо вирішити всі ті проблеми, які були озвучені сьогодні і громадськими організаціями, і під час вже цієї панелі. Тому що зараз, я хочу вам сказати, навіть друзі громадських організацій в парламенті, ми озброєні позицією проти. Ми проти цього законодавства. Цього недостатньо. Для того, щоб бути сильними і для того, щоб спілкуватися з суспільством і показувати, що в нас є позиція, нам потрібно об'єднатися «за». І нам ця позиція «за» має вилитися в законопроекти, з якими ми прийдемо і скажемо, шановний пане президенте, заберіть свої законопроекти і перевнесіть. Ось ми підготували, і це спільна позиція представників громадських організацій з 24 регіонів, яка підтримується всім
спільнотою донорів, яка присутня в Україні. Я думаю, що це буде виграшна позиція. І останнє, третій рівень, він є оперативним, який нам треба зняти, і це щось зробити з нинішнім законом, який вже діє, про електронну декларацію, тому що вона стосується дуже багатьох людей, навіть які про це не знають. І, можливо, ми про це не сказали, про це говорить Фонд Відродження. От Олександр Лємінов, він вніс зміни до свого майнового стану, а десятки і сотні, можливо, людей в цій країні не знають про те, що їх цей закон торкається. І, можливо, ми матимемо справу з законопорушниками, яких доведеться рятувати. Тому нам треба терміново скасувати норми діючого закону восени. Дякую. Дякую, пані Світлано. Хотілося б наступне слово надати пані Мустафінаєму. Да, передавайте мікрофон, пане Ігор. Таке запитання. Враховуючи ваш великий досвід журналіста, як людина, яка шукає інформацію, наскільки, чому владні рішення виробляються за закритими дверима? Чому громадськість, на вашу думку, не залучають до вироблення рішень, які стосуються громадськості? І як цю ситуацію можна виправити? Дякую. Я б хотів почати з того, щоб ми були вдячні самим собі і не піддавалися тим маніпуляціям, на які нас зараз тягнуть. З чого все почалось? Давайте згадаємо реально, з чого все почалось. Почалося з законопроекту президента, який хотів спростити життя військовослужбовцям. Я хочу нагадати, щоб ми просто були свідомими, що було насправді. Після цього в цей законопроект було внесено правки Народним фронтом про громадських діячів, про громадські організації антикорупційні. Я точно знаю, що це обговорилось в кабінеті президента. Президент хотів цього, цього хотів Народний фронт, і вони вносили саме з цією метою – внести законопроект про військовослужбовців, щоб потім внести законопроект, зміни про антикорупціонерів. Це був початок. Я ще раз хочу нагадати всім, хто тут сидить, і всім, кого є благі наміри. Будь ласка, давайте не піддаватись тому, що хтось хоче нам щось регулювати. Вони хотіли помсти громадянському суспільству. Було чітко вказано, про кого йде мова. Що сталося потім? Їм дали по рукам. Президент не зміг втримати удар, який йому дали в Європі. Я знаю, що пану Шимківу і Євросоюзі відверто сказали, не буде ніякого саміту Євросоюз-Україна, якщо будуть ці зміни. Це було з офісу Хану. Після цього, що зробила адміністрація президента? Треба було якось захистити себе і все ж таки якось отримати удар цей, утримати, так, і як це, зберегти своє обличчя. Законопроект, який ми зараз бачимо, от те, що внесли, це не є результатом дослідницької роботи, це не є результатом намагання створити прозоре громадянське суспільство. Це є результат намагання адміністрації президента зберегти обличчя. І тут немає ніякої фундаментальної роботи. Скажіть, будь ласка, з кількома громадськими організаціями зустрічалися в адміністрації президента, щоб підготувати цей закон. Які експерти давали їм такі, ну, якісь висновки, на яких вони базували цей законопроект? Цієї роботи не було взагалі. Я 3-4 місяці писав листи до адміністрації президента, щоб долучитися до цієї роботи. Пан Шимків, коли вже завершилось, мене запросили на презентацію цього законопроекту. Це було ставлення до громадянського суспільства, до того, як готувався цей законопроект. Тому, ще раз, головна мета цього законопроекту, цих подій, була помста громадянському суспільству, а зараз вони намагаються зберегти обличчя. Це одна історія, і це маємо пам'ятати. І не піддаватися на маніпуляції, думати, що хтось, якась держава, якісь державні органи хочуть нам зробити легше, простіше, і щоб було прозоре громадянське суспільство. Крапка. В цьому це ми усунули, маємо це розуміти. Друге питання. Якщо подивитись на рівень довіри до громадянського суспільства і до держави, ми бачимо, що це просто колосальний рівень, просто колосальне падіння. І то, в той час, коли громадянські організації роблять в багатьох випадках роботу, яка має робити держава, в цій ситуації держава, яка своїми руками лізе в правила, як жити громадянському суспільству, ну це ми просто здаємо свої цінності. Нас дійсно поставили перед вибором, погане і дуже погане. І ми намагаємося зараз зробити вигляд, ну, да, ви знаєте, можливо, так треба робити. Це наше громадянське суспільство. Це не державне громадянське суспільство. Ми не отримуємо гроші від держави. Ті організації, які отримують від держави, хай звітуються перед державою.
Зараз громадянське суспільство вже достатньо звітується перед державою. Скажіть мені, будь ласка, чи виправить цей закон, чи ми більше не будемо отримати фейкові організації громадські? Ні. Що от завтра уявіть собі, ми зараз цей закон ввели. З'являється звіт якоїсь організації, що вона отримала гроші від Яценюка і відпрацювала на відбудову демократії в Луганській області. Ви що думаєте, там напишуть, що ми будемо робили погані фільми про громадських діячів? Чи там напишуть, що ми зробили фейковий фільм про Шабуніна? Ні, там такого не буде написано. Не треба себе обманювати. Там буде написано про те, що вони впливають на державні рішення, про те, що вони роблять суспільство прозорим. Ми ж знаємо ці загальні слова, ми ж самі це робимо. Чому ми думаємо, що хтось буде робити інакше? Цим законом вони дійсно хочуть зробити тільки одне – взяти інструмент для тиску. Тобто не вдалося помститися, тепер давайте створимо інструмент для тиску. От що вони зробили. А я хочу ще раз нагадати. Зараз цей закон робив Шимків. А уявіть собі, просто поганому сніж. Зараз Шимків, а там сидить пані Лукаш. Так може статись. Вона, ми що, забули, що влада в країні міняється? Уявіть собі, от всі, що зараз за цей закон виступають. Цей закон в часи Януковича, Рабіновича, Бойка, Тимошенко. Уявіть собі, що замість тих чиновників інші чиновники. Чому ми думаємо, що цей закон не буде використаний проти громадянського суспільства? Він буде використаний. Що стосується статусу неприбутковості? На якій підставі, в якій країні, покажіть мені, податкові органи приймають таке рішення? Це судове рішення. Суд може приймати рішення про позбавлення цього статусу, якщо дійсно організація щось порушує. Автоматично позбавляти організацію тільки тому, що податковий орган хоче це зробити, це той податковий орган, який домовляється з комерційним сектором про все, що завгодно. Чому ми даємо їм такий інструмент? Тому, що робити з цим? Той законопроект, який зараз війшов в парламент, це не наша гра. Вибачте, це не наша гра, це гра адміністрації президента. Хай граються як хочуть. Ми не будемо вступати в такі історії. Я не буду подавати ніякого альтернативного законопроекту до цього. По-перше, ми не встигаємо. А по-друге, не може бути альтернативи злу. Воно тільки одне. Не треба з ним взагалі про це говорити. Тому я думаю, що громадянське суспільство має бути зараз єдиним в одному. Це законопроект. Дякуємо, що ви прибрали з декларування громадських діячів і організацій. Оце єдине, що можна сказати. Але ви знаєте, що і там вони внесли зміни, які не стосуються громадських організацій і антикорупційних. Тобто шизофренія повна. За це дякуємо, але правила, як громадянське суспільство буде звітуватися, хай громадянське суспільство виробляє самому. І щоб от таких не було закидів, я погоджуюсь тут з Світланою, нам дійсно треба зробити так, щоб громадянське суспільство саме запропонувало правила, які будуть базуватися на дослідженнях, на міжнародному досвіді і на тому, що дійсно зробить прозорим роботу нас. Ви знаєте проблеми, свої проблеми більше, ніж Шимків і пан президент. Всі повагають до них. Вони не знають і ніколи не працювали в громадянському секторі. Ну як, ну звідки? Як вони можуть знати, що одна людина може працювати в 6 проєктах і отримувати зарплату більше, ніж керівник великого проєкту? Ви ж це знаєте, я це знаю. Ми всі розуміємо ці гріхи. Це зрозуміло. Але, знову ж таки, ці правила має виробити громадянське суспільство. І я сподіваюся, що восени буде якась ініціатива. Ми будемо допомагати. Якщо потрібна від мене допомога, я думаю, що від наших колег теж. Як завгодно в парламент лобіювати, просувати, говорити про це. Ми готові. Але давайте не будемо зараз наївними і не давати їм інструмент, а ще й робити, знаєте, вигляд, що типу, нарешті дякуємо. Ні, вибачте. Давайте пам'ятати нашу історію. Дякую. Дякую, пане Мустафа. Наступне хотілося б запросити до слова пана Єгора Соболєва, голову, так називаючись, антикорупційного комітету Верховної Ради. Гарячий комітет, який в якому постійно відбуваються дискусії, палки. Скажіть, от ваш комітет, він відповідає за боротьбу, там, дійсно, за прозорість, за підзвітність всього українського суспільства. З вашої точки зору, чи треба більше прозорості і підзвітності громадським організаціям, чи все-таки більше державі? Коротка відповідь – так. Я дуже вдячний, що я почув від Олександра з цього приводу, як представника великої організації з великим досвідом будування громадянського суспільства. За день до останнього дня голосувань до мене в комітет звернулися люди від керівництва парламенту з проханням підготувати цей законопроект до голосування.
голосування в залі. Ви знаєте, що має бути висновок комітету, і саме наш комітет відповідальний за висновок щодо цього законопроекту. Я сказав, що без великої дискусії з людьми, яких це буде торкатися, які будуть регулюватися цим законом, ми не маємо права приймати рішення. Хоча в нас є досвід роботи в громадських організаціях, ми приблизно уявляємо, хто чим займається, але це має бути обов'язково рішення і згода громадських організацій. І я думаю, що дуже добре, що ця дискусія відбулася сьогодні, і наше спільне зобов'язання до вересня мати добрий законопроект. Позиція «погана держава мене хоче погано відрегулювати» – це позиція жертви. Я хочу нагадати всім присутнім, тут дуже багато справді старовинних друзів, разом з вами були прийняті всі революційні зміни останніх 2 років. Там громадські організації були або лідерами авторства, або приймали активну участь в розробці законодавства, яке відкрило декларації посадовців, яке відкрило гроші, які витрачаються у платників податків, яке відкрило реєстри власності, яке відкрило особисті голосування всіх депутатів всіх рівнів. І я думаю, що буде гріх, якщо ГОшки, особливо лідируючи з великим досвідом роботи, не створить регулювання щодо себе. Я хочу нагадати Наталці Лігачовій, що ми, коли були журналістами, ми всі створили законодавство щодо себе самі, повністю, завершуючи законами про суспільне мовлення або про доступ до публічної інформації. Це була наша ініціатива, і так само природньо ми маємо створити законодавство про громадські організації. Я хотів дуже попросити, очевидно, Фонд відродження, інших ініціаторів та цієї дискусії взяти лідерство, зібрати ті світлі голови, які є в громадських організаціях, і до вересня мати добрий законопроект. Що це дасть? Я погоджуюся з усім, що сказали колеги, але я думаю, що технологія, яка зараз під керівництвом справді адміністрації президента, але не лише адміністрації президента втілюється, це не технологія лише помсти. Це значно ширша технологія, яку можна назвати всі однакові. Коли народному депутату, який не може пояснити своє майно, в чиїх діях є ознаки незаконного збагачення, про це говорить, він каже, так от Бунін, он Айвазовська, он Лігачова, подивіться, вони взагалі не хочуть звітувати, вони там отримують мільйони доларів і приховують. Це те, що ми постійно чуємо в залі. І на частину громадян це може впливати і впливає, тим більше, що медіа в тих самих руках. На жаль, залишається суспільне мовлення, тільки проходить період встановлення. І я думаю, що в наших інтересах показати ні, не всі однакові. Вже є громадські організації, які є локомотивами цього процесу, які почали звітувати, розуміючи, що це в їхніх інтересах. Коли люди розуміють, хто тобі дає гроші, як ти їх витрачаєш, вони набагато охочіше тебе підтримують в усіх своїх діях, в тому числі фінансуванням, своїм фінансуванням. І це точно в інтересах громадянського суспільства, але справді є проблема окупованих територій, де робота громадських організацій зустрічається з величезною протидією або загрозою з боку ворога та дуже могутньої ФСБ. Є інші ризики. Я вважаю, що звітність перед податковою, яка дублює вже існуючу звітність, справді це нічого, окрім додаткової корупції і репресій, не породжує. Якщо звітуватися, то перед суспільством. І тут треба врегулювати, як відкривати цю інформацію, щоб всі її могли побачити. Можливо, потрібен, за прикладом реєстру декларацій, сайт, де будуть збиратися всі звіти громадських організацій, щоб не було цієї проблеми авторства доменів, яка тут була згадана. Але, повторюся, це для нас завдання до вересня розробити таке законодавство. І воно абсолютно в наших силах. Наш комітет до ваших послуг, ми в майбутньому будемо відповідати за регулювання. Частина правок, які будуть стосуватися техніки роботи податкової, підуть через комітет Южаніна, але основне регулювання піде через парламентський комітет з протидії корупції. Я уклінно всіх запрошую до спільної роботи. Останнє, що хотів сказати,
Нам потрібно це робити максимально, пояснюючи громадянам, в чому сенс, для чого. Тому що розробити закон – це третина справи, винести його в зал на голосування – це теж третина, а найвирішальніша третина – це що буде в залі. І я зараз боюся будь-яких ініціатив, навіть добрих, тому що є ж синдром Денисенка, та? Коли в останній момент виходить там, депутат Народного фронту і іншої сили і каже, а давайте ще це приймемо. І наша добра ініціатива може обернута проти нас в самий останній момент, буквально за хвилину, за 30 секунд до ухвалення законодавства. А потім президент скаже, це ж парламент ухвалив, це ж громадські організації запропонували, я підписую. Тому тут важливо не просто розробляти добре законодавство, а робити це максимально публічно, щоб люди розуміли, для чого це, і щоб у депутатів було менше маневру в залі сказати, ми не розібралися, а ми думали, так буде краще. Це має бути загальна національна справа, і я впевнений, що у нас всіх є можливості вийти сильнішими і мати сильніше законодавство для майбутньої роботи. Дякую, пане Ігор. Дуже ми дуже перебираємо час, тому я прошу коротко до слова пана Клеменса Мюллера, старшого радника з питань боротьби з корупцією дорадчої місії ЄС. Well, thank you very much for the invitation and the... Дуже дякую за запрошення і за обговорення. Для мене це дуже цікаво. Я б хотів звернутися до того, як ця ситуація виникла. З моєї точки зору, це було дуже важливо, такий поворотний момент, це впровадження ЄСівської системи, але замість того, щоб перейти на наступний рівень, це об'єктивний і верифікацію цих декларацій, ми побачили крок назад. Це вимога декларування статків антикорупційними організаціями. Це недопустимо. Очевидно, що це не урядовці, не посадові особи, вони не представляють урядовців і державу. Антикорупційна ініціатива передувала велика дослідницька робота, результати будуть представлені скоро. І ми прийшли до висновку, що безпрецедентно вимагати від НГО декларації, електронне декларування. Замість того, щоб просто відкликати ці зміни та доповнення, йдеться про збільшення стандартів до НО. Але я не думаю, що це взаємопов'язано. Але да, якщо ми говоримо про стандарти прозорості в Україні, дуже важливо, це дуже важливо, але йдеться про те, чи питання прозорості так важливо. Венеціанська комісія в своїй останній заяві щодо закону, яка була ухвалена про ситуацію в Угорщині, зазначила, що... But it's also clear... Очевидно, що це не може бути повною, ця вимога буде занадто великою. І нам треба подивитися, чи поточний, поданий законопроект готовий для розгляду, чи він відповідає потребам, легітимним потребам, чи просто відображає диспропорції і порушує інклюзивність. Тобто нічого не може без нас, прийняти про нас без нас. І зараз хороше рішення. Сильно ми вважаємо, що незалежність громадянського суспільства – це основна засада сильної держави. І їх роль дуже важлива. Роль цивільного громадянського суспільства дуже важлива. Я перепрошую, ми зараз маємо вже поступитися своїм місцем. Основні ідеї, які
українському суспільству виробити законодавство, яке ми регулюємо себе, і це те, що нам треба запустити якусь велику форум, якусь велику платформу, де ми всі будемо обговорювати, як ми будемо це законодавство виробляти. На цьому я вимушений завершити наш круглий стіл і звільнити приміщення для наступних спікерів. Дякую всім і кризовому медіа-центру за те, що він надав це приміщення.